наші 11-класники. Любі наші діти, ось і настав той день, на який ми і ви так довго чекали. Ваш випускний вечір. Сьогодні хочемо вам побажати. В першу чергу міцного здоров'я, успіхів, легкої життєвої стежки. Завжди впевнено йти до своєї мети. Не зраджувати своїм мріям. Вірних друзів. Мирного неба. Справжнього взаємного кохання. Радісне життя. Займатися улюбленою справою. Залишайтеся добрими та щирими. Нових можливостей. Прагнення рухатися далі. Гармонії та фінансового благополуччя. Боже, благословіння. Ми вас любимо! А ми хвилю хвилювались, коли з вами ми у перший клас прийшли, вчитись разом намагались. Та 11 років вже спливли, по коридорах і по класах виходили, там і тут складали разом вчителями ви життя свого маршрут. Останній дзвоник в школі, дзень-дзелен, для вас хвилюючий день. Починається нове життя, і назад не буде вороття. До мети зробив серйозний крок, для цього пригадай шкільний урок. Вечір випускний, це щасливий день, і не передай жодна із пісень. Ми вітаємо дітей своїх і подаруємо усе для них. Ми щасливі, ми танцюємо, ми щасливі і співаємо голосно, над ЗНО ми всі мудруємо. А головне, щоб у житті всім пообразло, нехай коронавірус нас подалі обійде, і кожен з вас хай неодмінно до мети дійде. І знову в серці вашим дзень-дзелень, бо це хвилюючий день. Тільки пригай, тілом дригай. Починається нове життя, і назад не буде вороття. До мети зробив серйозний крок, для цього пригадай шкільний урок. Вечір випускний, це щасливий день, і не передай жодна із пісень. Ми вітаємо дітей своїх і подаруємо усе для них.